Богородчан стежки, дороги ведуть до передгірських та гірських сіл, кожне з яких багате на добрих і щедрих людей, на розмаїття звичаїв, традицій і обрядів. Тут є нагода поринути у цей чудовий, загадковий і цікавий світ. Особливо ж у Саджаві, де в прекрасному музеї етнографії і побуту села зібрано багато експонатів, кожен з яких – це вже історія. Таких експонатів є понад 3 тисячі, які розміщені у 9 кімнатах та у більш як 40 розділах. А зібрав і систематизував ці матеріали директор музею та директор Саджавської школи Василь Мороз. І в даний час у 9 кімнатах знаходиться понад 3 тисячі експонатів, які зібрані тільки в селі Саджава. Значить, тому всі ці експонати у нас по розділах, і зараз у нас так є понад 40 розділів, які є у нашому шкільному музеї. Значить, в цьому шкільному музеї у нас він в даний час став джерелом обміну досвідом із іншими областями, школами області, району. Так, на базі нашого шкільного музею було проведено понад 5 всеукраїнських семінарів, обласні семінари, районні семінари. Гостями у нас побували освітяни Жезачівського і Пустомитівського району Львівської області, працівники освіти Косівського району, з Галицького району теж шкіл тут побували і так далі. Так що дуже приємно те, що музей весь час живе і діє, і є таким, так би мовити, джерелом ось цим ознайомлення із минулим нашого рідного села і з тим побутом, звичаями і обрядами нашого народу. Та це ще не все, що можна побачити і чим багата Богородчанщина. Про цей район можна було б говорити ще дуже багато. Отож, ми зичимо всім богородчанцям успіхів та творчого процвітання. Ну, а у мене на сьогодні все. Завтра робочий тиждень продовжить Ольга Остапович. На все вам добре!